Сімейні змагання з доджболу та регбі-5 – нові спортивні напрямки батьки опановують разом з дітьми. В межах мультиспортивного табору дитячо-дорослі команди 8 червня змагались на стадіоні ліцею номер 1. Результат без переможців, але з позитивним досвідом та емоціями, діляться учасники. Син запропонував, я погодився. Очікували нових друзів, знайомств. Вчора нам казали, що сьогодні ждемо з батьками. Я погодився. Очікували знайомств нових, позитивних емоцій. Це справджується. Всеукраїнська ініціатива мультиспортивних таборів в Южному втілюється молодою командою тренерів. Вони підібрали перелік активностей, які максимально залучають усі вікові категорії до гри. Ми запросили батьків, дітей, так, не всі прийшли по можливості, щоб вони просто побули разом з дітьми, провели гарний час, познайомилися з новими видами спорту, чим їх діти займалися протягом тих 2 днів, і просто побути разом з ними. Ми розраховували на 1, 2, 3, 4 клас, але до нас приєдналася середня школа, і це ще більше круто, тому що вони теж хочуть, вони ж теж діти, підлітки, але теж діти, і вони хочуть теж пограти. І як ми підбирали? В нас є 8 видів спорту нових, які ми хочемо показати, що вони є, і вони будуть розвиватися і далі, і в програмі «Нова школа» вони вже будуть. І ми просто їх зараз ознайомлюємо, і вже в школі вони прийдуть, і вони вже будуть знати, як в нього грати, що можна, що не можна. Команди сформувались змішані. У кожній було по декілька дорослих та дітей. Заради нових гравців правила ігор дещо спростили. Називається гра «Доджбол». Це у нас новий спорт. Грається 8 на 8, але в нас за того, що батьки з дітьми, ми трішки правила так інші зробили, але все одно в нас були люди, які подавали м'ячі, а потім вони знову в гру заходили. В середу у нас було 90 десь дітей без батьків, а в четвер у нас було 80. Ми думали, що буде більше дітей з батьками. Але дітей більше, батьків – ні. Ну, все одно. Думаю, що дітям це подобається. Проміжний результат. Після першої половини змагань учасники втомлені, але задоволені. Дітям прийшлись до вподоби вправи зі стрічками та м'ячами. Ми трошки втомилися на вибивалах. Скоро ми будемо грати з пояса. Це дуже весело з батьками, ані з нами. Мені нам допомагають. Тільки треба, щоб було там 2 батьки і тут 2 батьки, щоб було поровну. Дуже було чудово, мені так сильно сподобалось. І це ще моє улюблене тепер. Я люблю такі, де там бігати. Бігти треба. Ти втомилася? Так, я втомилася, але мені дуже це сподобалося. Я хочу, щоб це було кожен день. Як думаєте, що дорослі з вами грали? Це чесно? Так. Ні. Так. Були куча дорослих. По завершенню змагань команди пригощали солодкими подарунками.